С 14 года он ушел добровольцем в батальон «Донбасс», а потом перейшов уже в «Азов». Добропільчанин Андрій Коваль розповідає про свого брата Сергія, про їхні спільні інтереси і погляди на життя, про те, як брат опинився на передовій і як віддав життя за батьківщину. Когда 24-го началось вторжение, он был как раз в Мариуполе, полк Азов. Были ожесточенные бои, попал под артобстрел, был ранен, оторвало руку, там вторая была повреждена очень сильно. При эвакуации вертолетами был сбит вертолет там, где находился он. Аби містяни пам'ятали, хто давав відсіч ворогам, Андрій ініціював розміщення постерів загиблих азовців на зупинках Добропілля. Був об'явлен збір, указана сума, непосредственно счет в монобанки. Некоторые люди, да, скидывались, все помогали, и прочев, Виталик Вальт прочел это, скажем так, пост этот, и написал мне, предложил, давай вместе вдвоем сделаем. Аби розмістити подібні постери, довелось, окрім збору коштів, узгодити всю інформацію з рідними загиблих захисників і військовою адміністрацією. Так на зупинках міста з'явились постери з азовцями – Сергієм Ковалем, що мав позивний «Монгол», і Олександром Лі – музикантом. Місяць-два, може бути, з'являються постери про хлопців, які загибли не тільки і в Бахмуті, і в частності 109-й батальйон наш – ТРО, который участвует в боях и под Бахмутом, и был в Авдеевке, и где они только не были. Есть также ребята с Карпатской Сичи, теж с нашего города, которые там есть, воюют. Андрій відзначає, ініціатива знайшла підтримку у більшості містян, і встановлення подібних постерів вони пропонують продовжувати.